2,5 мільярди гривень на купівлю вакцин від коронавірусу Україні надасть Світовий банк. Про це повідомила заступниця міністра охорони здоров'я Світлана Шаталова. За її словами, відповідні переговори між Радою виконавчих директорів банку та урядом України тривають із грудня минулого року. Кошти надійдуть у рамках нового проєкту з екстреного реагування на COVID-19 та вакцинацію в Україні. Про гроші, кредити і не лише дивіться далі у нашому економічному огляді. Тарифи на гарячу воду та опалення не підвищуватимуть до кінця опалювального сезону. Відповідного рішення досягли на спільній нараді Кабміну та міських голів. Окрім розцінок на комуналку, у меморандумі погодили змінити структуру боргів місцевих теплокомуненерго перед Нафтогазом, а також дозволити їм укладати вигідні річні договори. Очікується, що проєкт меморандуму буде поданий до Кабміну вже наступного понеділка. Київських безробітних навчатимуть IT. Мінекономіки разом з Мінцифри та Держцентром зайнятості розпочинають експеримент з професійного навчання людей, що втратили роботу, інформаційних технологій. Учасниками експерименту є роботодавці з IT-бізнесу, профільні навчальні заклади та зареєстровані безробітні у Київському міському центрі зайнятості. Термін навчання – 6 місяців. Після його успішного завершення роботодавець зобов'язаний працевлаштувати безробітного щонайменше на рік із встановленим окладом у розмірі не менше 2 мінімальних заробітних плат. НБУ посилює контроль за кіберзахистом та інформаційною безпекою банків. Для цього регулятор запроваджує новий вид контролю за комбанками у формі виїзних перевірок і безвиїзного нагляду, який здійснюватимуть фахівці НБУ. Також банки будуть зобов'язані проводити щорічну самооцінку та звітувати Центробанку про ймовірні ризики інформаційної безпеки у своїх установах. Національний банк України випустив в обіг пам'ятну монету номіналом 20 гривень. Срібна двадцятка присвячена 150-річчю від дня народження української поетеси Лесі Українки. На лицевій стороні монети на тлі стилізованих гілок з листям зображений портрет літераторки. На зворотній – малий державний герб і композиція, що символізує яскравий та емоційний світ поезії Лесі Українки. Марічка Мельник, новини телеканал «Інтер».